Доброго дня на моєму каналі. Жоден сад не зможе обійтися без нашої любові, уваги та постійного догляду. Але витрачати менше часу на рутинні роботи в саду – це цілком реально. Давайте поговоримо про те, як більше відпочивати в саду, ніж працювати. Сьогодні 9 простих порад для тих, кого приваблює сад малого догляду. А я хочу подякувати вам за вподобайки та цікаві коментарі, які надихають мене на нові відео. Створіть місце для відпочинку. Так, вам не почулося. Почніть саме з цього. Виявляється, що у саду можна відпочивати. І у вас буде на це час, бо ми говоримо про сад малого догляду. Комусь достатньо буде зручної лави або гамака, щоб помилуватися садом, помріяти або провести час за цікавою книгою. А комусь потрібна буде обідня зона на відкритому повітрі або затишна тераса для вечірніх посиденьок з друзями. Обирайте за своїми вподобаннями. Зверніть увагу також на шезлонги, підвісні крісла-кокони та садові гойдалки. Місця для відпочинку не тільки спокушають частіше виходити на вулицю і насолоджуватись садом, але й потребують значно меншого догляду, аніж клумби та грядки. Скоротіть площу газону. Щотижнево він забирає купу сил та часу, бо вимагає регулярного догляду та косіння. Тому якщо більше площі буде зайнято бруківкою або настилом, з їх прибиранням впорається навіть дитина. Однак, якщо ви хочете зберегти газон, зробіть його дуже простої форми. Наприклад, прямокутний газон можна підстригти досить швидко, тоді як газон неправильної форми може зайняти у 10 разів більше часу. Швидко зростаючі дерева. Будьте обережні, обираючи такі для свого саду. Коли ми висаджуємо живоплід, хочемо, щоб рослини якнайшвидше створили огорожу і обираємо, наприклад, куприсоципарис Лейланда. Він дійсно дуже швидко росте, майже метр на рік, але так само стрімко це дерево сягає 15 метрів у висоту. Тому подумайте, перш ніж обирати такі рослини. Так, ви дійсно швидко отримаєте високу огорожу, але щороку тримати її під контролем буде дуже і дуже нелегко. Обирайте невибагливі рослини. По-перше, зверніть увагу на ті, що добре почуваються саме у вашому кліматі та підходять під умови вашої ділянки з точки зору освітлення, ґрунту, вологості та вітру. Не висаджуйте, наприклад, рододендрони на сухій ділянці, яка до того ще й сильно продувається вітрами. Вам точно не потрібні рослини, які потребують укриття взимку чи захисту від весняних опіків. Якщо у вас немає часу на обрізку, краще відмовитись, наприклад, від плетистих троянд або гліцинії, які можуть легко вийти із-під контролю без належного догляду. За садом набагато легше доглядати, коли він має просту і продуману структуру, та коли рослини правильно підібрані. Якщо вам складно з цим впоратись самостійно, звертайтесь, будь ласка. Мої контакти ви побачите в описі під відео. Замініть квітковий бордюр на кущі. Сезонні клумби вимагають багато зусиль у догляді. Спробуйте замінити хоча б частину однорічних та багаторічних рослин на кущі. Це найкращі рослини для саду малого догляду. Вони довгий час ростуть на одному місці, не потребують частого ділення та пересадок, як багаторічники, та щорічного посіву та висадки розсади, як однорічні рослини. При цьому саме кущі можуть забезпечити цікаву структуру саду, бо вони мають різні форми крони, дивовижне цвітіння, як, наприклад, гортензії, та кольорове розмаїття листя, як барбариси. Окрім того, серед них є багато вічнозелених, в тому числі хвойних кущів, а вони допоможуть підтримати гарний вигляд саду протягом усього сезону. Скоротіть різноманітність видів рослин. Щоб отримати сад, який не потребує особливого догляду, потрібно зробити одну просту, але радикальну річ – обмежити кількість видів рослин. Чим менше їх у вас буде, тим меншими будуть витрати на догляд. Якщо у вас небагато часу для роботи в саду, намагайтеся висаджувати від 5 до 10 видів рослин. Наприклад, краще мати велику хвилю одного виду рослин, ніж багато шматочків із суміші рослин, кожна із яких потребує окремого догляду. Ніякого городу та мінімум плодових дерев. Відмовтесь взагалі від городу, якщо хочете витрачати якнайменше часу на роботи в саду. Навіть саме невеличкий город потребує постійної уваги. Посів насіння або висадка розсади, полив, внесення добрив, прополка, захист рослин від хвороб та шкідників і таке інше. Так само плодові дерева потребують багато часу на догляд, щоб бути здоровими і приносити гарний врожай. Подумайте, чи дійсно потрібно вам висаджувати, наприклад, 30 плодових дерев на сім'ю із 4 людей.
Боремося із бур'яном ліниво. Величезним джерелом роботи в саду є видалення бур'янів. Ручна прополка – це найбільш ефективний, але дуже нудний і виснажливий метод боротьби, яким треба займатися ледь не кожного тижня. Хтось використовує гербіциди. Це радикальний, але не екологічний засіб. Особливо неприйнятний, коли в саду відпочивають діти та домашні тварини. Мені подобається більш натуральний метод – мульчування ґрунту. Звісно, перед засипкою мульчі не зайвим буде добре прополоти клумби, але потім доведеться тільки інколи висмикувати окремі вже послаблені бур'яни. Дуже заощаджують час та сили гарна організація місця для зберігання садових приладів та інструментів. Для цього можна облаштувати садовий будиночок або комору, де знайдеться місце, зокрема, і для газонокосарки. Бажано розмістити їх якнайближче до саду. Якщо потрібно зберігати небагато інструменту, можна пристосувати для цього, наприклад, лавку-ящик, а можна пошити зручний органайзер для садових дрібниць. Головне, щоб вам було швидко і легко дістати, а потім скласти садові інструменти. Догляд за садом – це здебільшого робота на відкритому повітрі, то чому б не зробити її якомога простішою та приємнішою? Сподіваюсь, серед моїх порад ви знайшли цікаві та корисні для вас. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.